Вітаю, з вами «Шах і мат», мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про останні політичні новини в Україні та світі. У нас в гостях політичний експерт Руслан Ключник. Руслан Ключник, політичний експерт, закінчив Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, кандидат політичних наук, доцент кафедри глобальної економіки університету імені Альфреда Нобеля, автор понад 100 наукових праць, хобі, література та подорожі. Руслане, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, хочу почати нашу розмову із теми, яку останній тиждень досить широко обговорюють в Україні та й поза межами України. Це відставка міністра внутрішніх справ Авакова і призначення на його посаду нового голови МВС Дениса Монастирського, депутата до цього від «Слуги народу» і голови Комітету Верховної Ради. І з чим пов'язаний такий крок, з вашої точки зору? Це перше питання. І, власне, до цього, як ви оцінюєте 7 років, навіть більше 7 років, діяльності Авакова на посаді міністра МВС? Вітаю, Андрію, вітаю, шановні телеглядачі. Дякую за чергове запрошення. Стосовно питання відставки Арсена Борисовича Авакова. Ну, ми розуміємо з вами, що це особливо не секрет, що він був призначений 27 лютого 2014 року, тобто в той день, коли затверджувався найперший уряд після подій Євромайдану. Це, власне, на Євромайдані його і затверджували в прямому сенсі цього слова. Пам'ятаєте, народне віче? Так, там. Так, звичайно. І тоді затвердили низку міністрів, це був перший уряд Яценюка, і серед них був, звичайно, Аваков. Потім був другий уряд Яценюка, потім був уряд Гройсмана, потім був уряд Гончарука і потім був уряд Шмигаля. Тобто, ну, він і є зараз, ну, уряд Шмигаля. Був, ну, призначений так, був. Так. Тобто міністр Аваков пропрацював у 5 урядах поспіль. Ну, це абсолютний рекорд. При 2 президентах і при 1 виконуючого обов'язку президента. Так, фактично при 3 головах держави, при 4 різних прем'єрах, у 5 урядах. Ну, це за українськими мірками, це політичний такий ветеран. Стосовно того, чому, власне, було прийнято рішення. Ну, є різні точки зору, звичайно, але всі ми розуміємо, що це була людина тієї команди. І це була єдина, фактично, ну, на останні дні, які були перед відставкою, ну, і місяці, власне, це була єдина особа в уряді, єдиний посадовець в уряді, який був от з того самого часу, коли відбувся Другий Майдан. Тому, звичайно, що він був афільований і він орієнтувався, звичайно, на ту команду. Він не був людиною Зеленського, він не був людиною цієї команди. В принципі, він не був людиною Порошенко свого часу. Він... Багато говорили у 2019 році, коли відбувалися, власне, президентські вибори, що МВС ледь не грає на боці Зеленського проти Порошенка. Так, такий собі політичний, незалежний такий гравець, так? Ну, а ми розуміємо, що Зеленський зараз... Він цього особливо не скриває, не приховує, що йде така тенденція на, ну, монополізацію владних важелів основних, що основні ключові посади повинні бути в руках тих людей, які асоціюються з командою Зеленського. Тому, звичайно, як і будь-який пострадянський президент, мабуть, Зеленський хоче на всі посади розставити людей, ну, лояльних до себе. Ну, власне, Денис Монастирський є представником, точніше був представником фракції «Слуга народу». Ну, от ми і дійшли до логічного висновку. Стосовно його підсумків правління, підсумків його роботи, точніше. Управління Міністерством внутрішніх справ. Ну, він і ним управляв. 7,5 років. Це абсолютний рекорд серед, я читав нещодавно Deutsche Welle, німецьку хвилю, вони говорять, що 7,5 років – це абсолютний рекорд серед всіх українських міністрів. 7,5 років поспіль. Взагалі, не лише внутрішніх справ, а взагалі. Поспіль, принаймні поспіль. І з ним, я думаю, в історії України, це будуть наступні покоління вчити з історії України, що з ним пов'язана взагалі реформа міліції на поліцію. Тому що коли він прийшов, він керував, управляв міліцією ще. Ну, ми розуміємо, що реформа поліції, він їздив по різних містах, відкривав оці поліцейські всі дільниці, представляв поліцію, пам'ятаєте, нові автомобілі Toyota Prius були презентовані цій поліції. Тобто такий іміджевий момент був також, це не без його участі, звичайно, робилося. Добровольчі батальйони можемо так розглядати. Добровольчі батальйони, тому що добровольчі батальйони іноді помилково думають, що це частина армії. Насправді це частина МВС. Оці Дніпро, Донбас і так далі. Це навесні і влітку 2014 року добровольчі батальйони, вони підпорядковувалися безпосередньо. Трошки згодом їх підпорядкували в МВС, да? Спочатку все-таки це добровольчі були, так, да? Потім так, вирішили так, якось це врегулювати. Так, але це була частина саме органів внутрішніх справ, тому що армію як таку використовувати повноцінно було складно через те, що у нас не війна, а антитерористична операція. Відповідно, якщо операція йде проти терористів, звичайно, що на першому плані Міністерство внутрішніх справ, а не Міністерство оборони. Тому, ну і також треба сказати, що коли був карантин 2020 року, особливо жорсткий карантин з березня по травень 2020 року, то міністр Аваков, він був прибічником жорсткого карантину. І у своїх постах на Фейсбуку, і там у різних його публічних заявах, він казав, що він наполягав на тому, що потрібно більш жорстко і більш так прискіпливо дивитися на те, хто може, хто не може там десь гуляти, їздити. І деякі ініціативи виходили безпосередньо від нього і пов'язують те, що от і досить таки ґрунтовна робота поліції по виявленню там людей без перепусток в транспорті, і робота по взагалі по штрафуванню бізнесу, що багато що виходило безпосередньо від нього. І це, звичайно, наразило його в тому числі на негатив, тому що ми пам'ятаємо, що значна частина людей у нас були антикарантинниками, ну і є, власне, і виступали вони за скасування обмежень. Тому, відповідно, це. Ну і також деякий негатив був пов'язаний з тим, що, по-перше, існує під егідою МВС, ну більше пана Геращенка, ніж пана Авакова, такий сайт «Миротворець», який досить суперечливо має репутацію і в Україні, і за кордоном. За кордоном неодноразово наполягали на тому, що цей сайт потрібно закрити, тому що він розголошує приватну інформацію стосовно людей, стосовно яких немає вироку суду. Тобто розголошення приватної інформації не стосовно злочинців, а стосовно просто рандомних людей. Стосовно злочинців також, наскільки я знаю, приватну інформацію розголошувати це не вітається. Не можна. А тим паче проти там людей, наскільки я знаю, Юлія Тимошенко, і Тетяна Монтян, і різні інші люди, які... Михайло Саакашвілі. Багато людей, які в Україні ну, мають досить серйозне положення. Я вже не говорю про звичайних пересічних людей, які там на цьому сайті. І звичайно, що Аваков не міг не бути в курсі того, що це відбувається в рамках, знов-таки, його відомства. Ну і ці скандали з нерозслідуванням вбивств деяких волонтерів, там тієї самої пані Гензюк, так, також це досить таки зашкодило його іміджу. Дуже багато говорили про те, що, власне, Міністерство внутрішніх справ працює неефективно, але треба сказати, були акції протесту, хто замовив Катю Гензюк, да. Так? Але тут потрібно сказати, а взагалі, чи можна вважати ефективною роботу органів внутрішніх справ в Україні і в пострадянських країнах за останні 30 років взагалі. Якщо порівнювати, ну це потрібно окрему передачу робити, порівнювати роботу різних органів влади. Так, до іншого питання загальнонаціональної повістки, яке, можливо, не так широко обговорюється, але з моєї точки зору є надважливим. Це поглиблення, у всякому випадку так зовні виглядає, україно-китайських відносин. І з чим ви це пов'язуєте? І ми пам'ятаємо заяви, в тому числі Рахамі, і голови фракції «Слуга народу» Рахамі, голови партії Корнієнка. Власне, перша відбулася телефонна розмова Зеленського та Сі Цзіньпіна. От чому це так і чому зараз? Ну, по-перше, треба сказати, що Україна з Китаєм, в принципі, завжди мали тісні зв'язки. Китайські студенти до свого часу навчалися. І навчаються. Мене досить таки збентежило, коли навесні було введено санкції проти китайських компаній, проти Китаю через Мотор Січ, ми про це говорили. Але насправді Україна, я думаю, українська політична еліта нарешті зрозуміла, що з Китаєм в наших умовах сперечатися не варто. 30 червня відбулася в Києві презентація книги про Сі Цзіньпіня. І, до речі, там Арахамія сказав про те, що досвід Китаю в політичній сфері також можна переймати. Ну, якось він промовчав про те, що досвід Китаю в політичній сфері – це практично досвід комуністичної партії. Тому що інших політичних акторів у них немає, таких серйозних. Ні, ну в парламенті загальнокитайських народних зборах там досить багато партій, але тим не менш ми розуміємо. Правляча партія. Так, вони визнають керівну роль комуністичної партії Китаю. Тобто у них система так звана з партією гегемоном, якщо говорити мовою політології. І, звичайно, тут треба… До речі, я здивувався, нещодавно буквально дізнався, виявляється, у них навіть Гоміндан є у всекитайських… Є Гоміндан. Гоміндан, він правлячий на Тайвані, а Гоміндан, цей створений ще Сунь Єценом, він є у Китаї, у всекитайських народних зборах він представлений. І потрібно сказати, що ця книга була презентована, говорили багато слів про Сі Цзіньпіня, тому що ми розуміємо, що Сі Цзіньпінь – це фактично новий Мао Цзедун, тому що він буде правити досить довго, це вже зрозуміло, тому що там… Зняті обмеження. Зняті обмеження обнулили також, як і деякого іншого політичного лідера. А от Associated Press, читав, що говорить Associated Press, американська інформаційна агенція, вони говорять, ну вони ж антикитайські налаштовані, вони говорять, що Китай шантажує Україну вакцинами, що Китай не буде поставляти вакцини, якщо Україна не відновить нормальний діалог з Китаєм. Ну, це думка представників Associated Press. Чи є цей шантаж насправді, чи ні, перевірити досить складно. Але те, що ми залежимо від Китаю більше, ніж Китай від нас, я думаю, це очевидно всім, тому що вакцини ми отримуємо з Китаю. Різні товари і послуги ми також отримуємо з Китаю. Я вже не говорю про сервіси типу Alibaba, так? Тобто без китайських товарів і без торгівлі з Китаєм наша економіка в тому вигляді, в якому вона зараз існує, я думаю, не виживе. Тому політичні діячі усіх країн практично, ну крім таких найбільших, які можуть собі дозволити, типу США, вони намагаються з Китаєм не сперечатися, тому що Китай зараз активно проникає в країни Африки, він активно в країни Південно-Східної Азії проникає. Нещодавно вони відзначили, до речі, кілька днів тому… Так, до речі, я хотів перейти саме до загальносвітової повістки дня. Ви почали говорити, що Китай відзначив 100-річчя від дня створення Китайської комуністичної партії Китаю. І от я у зв'язку з цим хотів запитати, комуністична партія Китаю і Китай загалом от сьогодні, в 2021 році, це що? Це претендент на роль… наддержави, другої наддержави. Тому що у нас є зараз уніполярний світ. Ну, геополітологи кажуть, що уніполярний. США – найсильніша країна. Колись був СРСР. СРСР немає, Росія на наддержаву зараз не тягне. Але от Китай, в принципі, вже тягне. І за військовим потенціалом, найбільша армія світу, ядерна армія, і за економікою. Зрозуміло, економічні показники Китаю вражають ВВП. ВВП на душу населення ще поки що ні, але скоро будуть вражати. А ВВП взагалі-то вражає і зараз. Обсяги прямих іноземних інвестицій. І, звичайно, що… Ну, а обсяги зовнішньої торгівлі, ну, тут без коментарів. Тому Китай – це країна, яка може дозволити собі диктувати порядок денний. Ну і військові моменти. Звичайно, Китай – це країна досить мирна. Ми знаємо, що не було у них колоніальних імперій, вони не захоплювали там якісь землі в Африці, в Латинській Америці чи десь і в інших місцях, хоча Тибет захопили в 51-му році, хоча, ну, вважаючи, не просто своє повернули. А от Китай сьогодні, ми знаємо, що там з Філіппінами у них були проблеми, тому що їх кораблі входили в територіальні води Філіппін. Ми бачили, що Китай досить таки недружню риторику формує стосовно Сполучених Штатів. Але, на мою думку, стосовно нашої країни потрібно з Китаєм все одно підтримувати нормальні зв'язки, комуністичні вони чи якісь інші, тому що від цієї країни ми нікуди не подінемося. Да, от, до речі, якщо ми згадали вже про сторіччя від дня створення Китайської комуністичної партії, от ваша точка зору, чи є Китай такою традиційною комуністичною країною? Ну, традиційних комуністичних країн зараз... Ні, ну, зрозуміло, в кожній країні свої особливості в комуністичній, але тим не менше. Я думаю, що традиційною комуністичною не був навіть СРСР вже пізній, тому що елементи... Багато хто говорить, що і ранній не був, тобто Сталін такий досить правий політик, як його... Так, націоналіст, певно, комунізм в окремо взятій країні будував, чи соціалізм. А Китай – це країна, яка в економіці, вона чисто ринкова, але з важливою там роль держави нікуди не поділася. Тобто це не країна якась анархічна, там роль держави є. Китайські державні корпорації, вони тримають руку на пульсі. А в політичному сенсі, звичайно, це країна комуністична, тому що ми розуміємо, що серп і молот у них – це символ їх партії, червоний прапор – це символ їх країни. Вони шанують і Мао Цзедуна, шанують і Леніна, шанують і Карла Маркса, тобто ідеологічно, звичайно, комуністичні вони. І у них є честь бути членом комуністичної партії, комсомолу, ну, як він там у них називається, комсомол. І, власне, вони підтримують, фактично підтримують Північну Корею, тому що без них, без їх підтримки Північна Корея, ми розуміємо, що вона би вже скатилася на якийсь такий зовсім бідний рівень. Ну, або капіталістичною країною стала. Ну, або капіталістичною, або південна її би підім'яла якось під себе. А сама по собі підтримка Північної Кореї, Куби, Венесуели – це також справа Китаю. Тому, до речі, Венесуелу, Нікарагуа, навіть не дуже комуністичні країни, але Китай підтримує якось, так? З тією ж самою Сирією і Іраном досить таки у них теплі стосунки. Тому, так, країна не відмовилася від комуністичного минулого, на відміну від нас, але при цьому, звичайно, вона йде в ногу з часом, і їх вироби, які вони виробляють на світові ринки, вони, звичайно, вони більш конкурентоздатні, ніж ті вироби, які робив СРСР, які не дуже хотіли купувати, люди хотіли імпортного. От у зв'язку з цим, до речі, цікаво, як тоді Україна, де відбулася декомунізація, на початковому етапі вона такою досить жорсткою була, це у 14-му році, кінець 13-го, початок 14-го року. Цього року було знесено останнього Леніна. Де вони його знайшли, цікаво? Ну, десь знайшли, от я пам'ятаю, що пару місяців тому була така новина, що десь знайшли там останнього Леніна і знесли його. У цьому випадку, в політичному плані Україні та Китаю, як от співпрацювати? Насправді декомунізація у нас, вона винятково для внутрішнього користувача. Насправді з усіма, і з комуністами, і з націоналістами, наші політичні еліти можуть співпрацювати. Вони можуть співпрацювати з будь-ким, з ким це вигідно. І це стосується не тільки наших політичних еліт. Під час Другої світової війни деякі американські бізнесмени спокійно собі торгували з німцями. Тому, в принципі, якщо говорити про декомунізацію, вона у нас просто для того, щоб люди думали, що у нас от така є політика. Насправді, цю декомунізацію провели дуже цікаво, сподіваючись на те, що люди взагалі нічого не читають і не бачать. Тому що заборонена демонстрація комуністичних символів, наприклад, прапору Радянського Союзу, а от прапор Північної Кореї, Китаю, Куби, ну і так далі. Це держави, які зараз існують. Вони дозволені. Навіть прапор Росії дозволено використовувати. Прапор Росії дозволений, прапор будь-якої країни. Але ж прапор Китаю, він комуністичний від і до. Розумієте? Тому декомунізація, вона була проведена досить бездумно, як і багато реформ, які проводяться в нашій країні, але, знов-таки, є таке поняття, як політичний реалізм. З точки зору політичного реалізму потрібно співпрацювати з китайськими комуністами. Тому ми будемо з ними співпрацювати. І свого часу навіть Петро Порошенко дякував в Фейсбуці, здається, ну, я не знаю, чи Комуністичній партії Китаю, чи комусь з її посадовців за якусь допомогу, там також стосовно вакцин, вже не пам'ятаю докладно. Ну, вже не будучи президентом. Але, вже не будучи президентом, але це цікаво. Один з головних декомунізаторів нашої країни спокійно собі визнає роль комуністів у допомозі Україні. А допомагають вони Україні, дай Боже, кожному так допомагати. Інша країна, яка, в принципі, досить близька до таких неокомуністичних, скажімо, режимів, це Білорусь. Да? Ну, звичайно. У нас також останнім часом досить багато говорять про цю країну. Ми пам'ятаємо, що певний час пан Лукашенко ледь не найбільшим другом був України. І мінський формат ми пам'ятаємо. Да? От зараз, яка є ситуація з Білоруссю? Тобто, чи можливо продовження мінського формату? Чи Білорусь стане на загальному такому планетарному рівні країною-вигнанцем, як деякі інші, та ж Північна Корея? Та ж Північна Корея. От що з Білоруссю зараз? Фактично Білорусь – це просто 6 західних областей Росії, які просто по-іншому називаються. Чому? Тому що коли до серпня 2020 року ситуація з Білоруссю була така, як ви говорили, що так, дещо неокомуністичний режим, пам'ятники Леніну стоять, 7 листопада державне свято, поважаємо комуністичних вождів, все, 3 липня День Незалежності, День звільнення Мінська від нацистів. Не день виходу Білорусі з РСР, а день звільнення Мінська. Єдина країна така в колишньому Союзі. Але коли Лукашенко у серпні 2020 року влаштував побиття та й вбивство фактично опозиціонерів, які протестували проти його переобрання на 6-й термін, до Білорусі ставлення змінилося кардинально. Її вважали просто така собі контроверсійна країна, яка може бути мостиком між Росією і Заходом, між Росією і Україною, давала майданчик для переговорів. То тепер це фактично та ж сама Росія, тому що там демократичний фасад повністю знесено. Там, правда, що в Білорусі, дуже цікаво, там державна символіка зараз радянська, червоний прапор з зеленою полосою з орнаментом, це прапор БРСР. Ну, дещо видозмінний, здається. БСРП і молота, БСРП і молота. А прапор Білоруської Народної Республіки, історичний прапор, це біл-червоно-білий стяг. І оцей біл-червоно-білий, він був прапором Білорусі до 95-го року. Після того 94-го. 94-го. Потім він був заборонений. І... Ну, тобто з 91-ї по 94-й. Це був державний прапор. Да, і тоді президента, до речі, в Білорусі не було, був голова Верховної Ради, Шушкевич. І коли Лукашенко обрався президентом, а потім став себе сам обирати, власне, на інші терміни, фактично сам себе, тому цей прапор радянський... Ну, не без допомоги білорусів, в тому числі, тут відкидати цей момент також. Звичайно, звичайно. Там інша політична культура, але ми розуміємо, що опозиція там реально не допускається, враховуючи навіть те, що всі опозиціонери зараз там майже всі, хто в Білорусі знаходяться, сидять. То, якщо говорити про кольори і про прапори, там кольорова війна, справді, йде. Тому що, якщо ти вийдеш у футболці чи з якоюсь символікою біло-червоною, то велика ймовірність, що тебе просто зупинять і в кращому випадку знімуть з тебе це, а в гіршому випадку ти опинишся в відділку міліції, там ще міліція є. Ну і, до речі, єдина також країна, якщо не помиляюсь, з усіх пострадянських, де досі залишається КДБ. КДБ, там така красива сталінська будівля, така КДБ, Комітет державної безпеки. І, до речі, Білорусь остаточно, мені здається, перетворилася на країну-вигнанця, коли навесні 21-го року літак з Протасевичем, чи на початку літа вже, літак з Протасевичем було просто усупереч всіх міжнародних норм, було зупинено, посаджено на території Білорусі, коли він вже підлітав до Вільнюса, його зупинили і, звичайно, що увійшли люди, які належать до певних структур, в тому числі до КДБ, вони вивели Протасевича з літака. Протасевич – це один з опозиціонерів, які організували телеграм-канал Некста, який керував протестами. І коли просто зупинили літак з іноземними громадянами, тримали його декілька годин, вивели громадянина, Це, звичайно, ну і ще потім брехали про те, що був якийсь емейл від Хамасу, що там бомба. Ну, це, можливо, для дитячого садочку такі казки і підійдуть. То ми потім знаємо, що Білорусь почали облітати, що білоруські літаки перестали приймати у низці країн, ну, у провідних західних країнах. Фактично, Білорусь залишилася в такій блокаді. Ну і додамо також те, що якщо раніше Росія і Білорусь хоча б намагалися якийсь демократичний фасад, ну, наприклад, той самий Путін, він з Медведєвим він помінявся місцями, коли треба було зробити, щоб два терміни підряд було, не більше. Ну, там дискусія була, чи два терміни підряд, це 2008 рік, потім 2012 рік. То зараз вже йде без жодних фасадів демократично, хочемо обнулити. Значить, виступає Терешкова і обнуляється парламентом його президентський термін. Так само і в Білорусі. Фактично ми розуміємо, що він собі готує спадкоємця вже, Миколу. І я думаю, що коли він буде вже в такому поважному віці, просто зменшать кількість років, які потрібно, ну, вік зменшать для президента. На 35 зроблять, наприклад, а 25. І Микола Лукашенка може спокійно стати президентом. Ну, подивимося, як воно буде. Руслане, у нас буквально кілька хвилин лишається, але не можна спитати. Ми говорили про те, що Китай от намагається війти у першу лігу. Ну, фактично, він вже майже там і є. Да? Так. Інша країна, яка точно там є, да, це Сполучені Штати. От Байден півроку президент. Які є тенденції зараз взагалі от, стосовно політики Сполучених Штатів у світі? Ну, треба сказати, що звичайно, що у них немає такої традиції, що наступний президент повністю скасовує все, що зробив попередній, хоча тут є певні винятки. От Байден скасував вихід Сполучених Штатів з Всесвітньої організації охорони здоров'я, ВООЗ. Трамп вже заявив про вихід. Байден, навпаки, значить, залишаємося. Так, також Трамп заявив, що Америка виходить, Сполучені Штати виходять з Паризької угоди по клімату. Байден заявив, що будемо залишатися, будемо повертатися до Паризької угоди, 15-го року, здається, угода. Також Байден дозволив в'їзд в Америку громадянам деяких країн, яким заборонив в'їзд Трамп. Ну, це переважно країни ісламські. І також Байден, він акцентує увагу на тому, що, до речі, стосовно Китаю знову, він акцентує увагу на тому, що Китай влаштовує концтабори там для уйгурів. Ми знаємо, уйгури – це мусульманська меншість в Китаї, і який у них взагалі, яка там ситуація з правами людини, дуже важко сказати. Amnesty International каже, що дуже погана ситуація. Ми не знаємо, тому що нас там немає, а Китай вже… Ну, не будемо на цій ситуації, да, зупинятися. І США постійно на цю тему тиснуть, що Китай притискає уйгурів. Чи це правда, чи ні, не знаємо. Ну і також деякі, не сам Байден, а його політичне оточення, говорять вже відкрито, що Китай сам створив цей вірус як бактеріологічну, ну, як вірус. Зброю. Ну, чи можна, от підсумовуючи те, що ви сказали стосовно тих тенденцій, які є за останні півроки у США, що фактично Байден став таким антитрампом? Антитрамп, але знов-таки основні інтереси США буде відстоювати будь-який президент, тому що така в них вже політична система і така політична культура. Так, ну і загалом, от чи можна чекати на завершення вже буквально 20 секунд візиту Байдена в Україну, хоча б протягом першої каденція? Я думаю, що якщо збережеться, ну, нинішня ситуація, так, я думаю, що можна чекати, тому що ми розуміємо, що Україна, як там би не було, це один з тих партнерів, які використовуються принаймні для тиску на Росію. Тому, звичайно, я думаю, що Байден приїде. Так, Руслане, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Русланом Ключником. На все добре.